це такі обличчі. Я розумію, ти такі обличчі. Ніхто не робить, це все, що я розріжу. Я не знаю, чи я тихую, хочу перетворити. Це результат подачі опалення в одному з міських салонів краси. Його власниця Марина прикута до інвалідного візка ще з дитинства через невдалу операцію. Говорить, про власну справу мріяла давно. Аби відкрити салон краси, гроші збирала більш ніж 10 років. Та коли в чергове зранку з'явилася у своїй омріяній студії, шокувалася, бо зі стелі лило, наче з відра. Вчора, так як дом є ОСББ, включили отоплення, воду. И эта вода все просто полилась на нас. Перед тем, как запустить воду, они знали о том, что там квартира заброшенная, что там нет никого, и тут в том числе. Не проверив, не поставив кольцевание, ничего, они запустили воду. У тому, що трапилось, чоловік власниці салону звинувачує голову ОСББ, бо та не попередила про подачу опалення. До того ж знала, що у квартирі зверху відрізані батареї, бо там давно ніхто не мешкає. Тому як можна було запустити воду, не розуміють. Нам очень бы хотелось, чтобы наконец-то решился уже за три года вопрос с этой проблемной квартирой в доме, чтобы там сделали ремонт труб, окольцевали наконец-то отопление. И закрыли доступ в квартиру, чтобы там не лазили всякие наркоманы, ну и все, кому там нельзя находиться. Сама голова ОСББ у ситуації розбиратися не квапиться. У телефонній розмові каже, до того, що сталося у салоні, немає ніякого відношення. Та й проблема з горе-квартирою по сусідству зверху буцімто не вирішиться, бо вона приватизована. Там заброшена квартира і через підключення опалення затопило салон краси. Я поняла, як іменно, ну, що ви маєте право вирішити квартиру? Хазяїн квартири знайдеться чи що? Ні, як скоро вирішиться проблема саме з батареями, які зняли? Ну, батареї не поставити там не буде. Зараз там слісаря з'єднують труби, щоб можна було включити дом. Що робити та куди звертатися ще, власники салону не уявляють. Бо керівниця ОСББ на зустріч не погоджується не тільки зі знімальною групою, але й із ними, бо нібито саме в цей час займається підключенням опалення в іншому будинку. Але насправді все зовсім не так. Доброго дня. Вибачте, будь ласка, що... Тобто вони можуть нас топити все время, і цей вопрос ніяк не буде рішатися. Так, вона не відповіла на питання. Зараз робота салону краси повністю зупинена, бо через потоп зіпсувалася і електрична проводка. Окрім цього, ремонтувати доведеться і стелю, зафарбовувати потьоки на стінах та купувати нові люстри. І виходить, тільки через чиюсь необачність або ж байдужість ця родина зазнала немалих збитків. Карина Костецька, Микола Нечипоренко, Перший міський.